Відпускою чи. Ні. А. Що там уже? Я быстро. Та що быстро? Зараз. Дівочку завтра дома. Завтра, завтра, все. Все, дякую. Зараз вот тут ще. І все. Можна? Вітаю, в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про погоду. Якою буде погода в серпні, чим вона відрізняється від погоди в липні, та чого нам взагалі чекати, яких сюрпризів. Про це нам розкаже наш улюблений Василь Грінчак. Доброго дня, пане Василю. Доброго дня, дякую на доброму слові. Давно мені не казали улюблений. Ну, бачите, нам подобається, коли ви до нас приходите. Дякую. Ну, в серпень, за прогнозом Українського гідрометцентру, зразу почну з таких глобальних прогнозів. Український гідрометцентр, прогноз середньомісячної температури повітря і кількість опадів на серпень. В серпні очікується на 2-2,5 градуси вище норми середньомісячної температури, опадів 38 мм при нормі 41, тобто, в принципі, біля норми. Але, ну, ми кажемо сухий і спекотний серпень, тому що та кількість опадів, навіть якщо це буде норма, їх явно недостатньо для того, щоб можна було говорити про вологий серпень. Значить, він буде сухий і спекотний. Хочу сказати, що найспекотніший період у нас зазвичай триває з середини липня по середину серпня, але в цьому році, я думаю, не 99% я впевнений, що максимальних температур 38 градусів в серпні не буде. Якщо у нас абсолютний максимум, який спостерігався за довготрічний період спостережень, був саме в серпні, 5 серпня 2010 року у нас був 41, то в цьому році, з огляду на короткострокові прогнози наших синоптиків, з огляду на довгострокові прогнози колег і різних кліматичних моделей, навряд чи буде в серпні вже більше 38 градусів, а тим більше 41. Найспекотніше у нас виявилось 5, 6, 7 липня. Коли у нас ми перекривали, верніше не ми, погода, перекривала температурні рекорди, там майже на градус 37,7, по області навіть було до 39, тобто це був оці три дні на початку липня, найспекотніший період. Серпень, звичайно, відрізняється від липня. Липень вважається найжаркішим літнім місяцем з огляду на середньомісячну температуру. Але, як я вже сказав, максимальні температури, абсолютні максимум у нас були в серпні, але не в цьому році. В цьому році липень на себе взяв всі регалії і самого жаркого місяця, і посередньо, і абсолютний максимум. Скоріше всього, я не, ну, до кінця не впевнений, тому що довгострокові прогнози, така справа невдячна, але навряд чи ми вже в серпні будемо мати такі спекотні дні. Ну, от якщо ми говоримо про серпень, це мій найулюбленіший місяць, тому що все дозріває, все таке вже ароматне, запашне. Чому от в серпні говорять ночі прохолодніші, ранки прохолодні, і ніколи в серпні, так само як і на початку вересня, не знаєш, що вдягати на себе? Вранці ти виходиш, тобі прохолодно, вдень тобі спекотно, ввечері ще так плюс-мінус комфортно. Звичайно, так, я теж люблю серпень, теж з огляду на те, що вже достигають мої любимі яблука, які я люблю найбільше з усіх фруктів. А в серпні вже сонячна активність менша, нижче, довші ночі, коротші дні, за довшу ніч, ну, по-перше, не таке інтенсивне нагрівання йде, по-друге, вночі вже йде охолодження. І вночі ми маємо 12-17, а в день може бути і 30-35. Це в липні, там от майже весь липень температура не опускалась нижче 20 градусів, так звані тропічні ночі. Хоча наприкінці липня, в зв'язку з заходом холодного повітря з півночі, у нас температура нічна опустилась до 9, навіть 14 градусів. А серпень вже такий перехідний місяць до осені, хоча з огляду на багаторічні дані наших спостережень за температурним режимом, в принципі, літо у нас триває до середини вересня. Тобто середньодобові, вибачте, температури повітря більше 15 градусів переходять стійко в бік зниження вже десь в 20-х числах вересня. Так що у нас вересень ще такий літній місяць. Але у серпні, от знову ж таки, аналізуючи дані багаторічних спостережень, у нас максимальна температура була 41, як я сказав, це на початку серпня 2010 році, а в 1970 році, в кінці серпня, 29-30 числа, вночі навіть був 0. Ух ти. Тобто в серпні отакий контраст температур, коли на початку серпня ще температури нічні там 12, 15, 17, денні до 35-38, то в кінці місяця вночі вже це 10-12, а в день
теж може бути 30 і можуть. Взагалі, останні декілька років я спостерігаю таке явище, як ранні заморозки в вересні, в перших числах вересня заморозки, а потім вересень теплий і жовтень теплий місяць, довго така тепла осінь. Так що не варто вже думати, що літо закінчилось. В нас попереду і довга тепла осінь, і ще майже місяць, принаймні, календарного літа. А як це можна спрогнозувати, якою буде осінь? Ну там є якісь, не знаю, народні прикмети чи наукові методи? Народні прикметами користуються народні синоптики, і справедливості раді треба сказати, що вони не справжуються. А є наукові методи, так звані математичні моделі кліматичні, які розрахунковими методами, ви розумієте, природний процес неможливо втиснути в математичну модель, але вчені стараються, є різні математичні моделі, які прогнозують і кількість опадів, і температуру, в основному такі параметри. Хоча з огляду на методику прогнозування у всьому світі більше, ніж на 10 днів, на 10 діб прогноз погоди не складається такий точний, тому що дуже мінливі синоптичні процеси. І загальну тенденцію можемо сказати про те, що кожного року середньорічна температура в Україні зростає. Навіть за оцінками деяких вчених, мова йде про те, що ця температура зростає інтенсивніше, ніж в світі. От. Але так точно по дням прогнозують тільки народні синоптики. Наука такого точного прогнозу, неправильно, наука такого точного прогнозу по дням не дає. А з чим це пов'язано, таке підвищення температур? Знову ж таки, з явищами, яке ми називаємо глобальне потепління, з підвищеним вмістом СО2 і інших газів в атмосфері, які створюють парниковий ефект. Хоча про це було мова і раніше, і зараз вчені наполягають на тому, що все-таки клімат циклічний, але ці цикли дуже великі, там 500, 1000 років клімат коливається від 17 століття, був малий льодовиковий період, вважався. Зараз йде інтенсивне підвищення температури, і вчені кажуть про те, що якщо буде підвищення на 2 градуси і більше, це будуть які вже невідворотні зміни в екосистемах, це і зникнення видів рослин і тварин. Але я думаю, що все-таки клімат циклічний, і як би ми не старалися, в кавичках, трошки вплинути на клімат своєю діяльністю, промисловою діяльністю, в основному підвищенням вмісту забруднюючих речовин в атмосфері, але клімат циклічний і, може ми вже якось не дуже це побачимо, але років через 50, я думаю, буду казати про глобальне похолодання, тобто температура циклічна і вона теж піде на спад. Це просто як мультик у льодовиковий період. Я думаю, тому що в природі все прагне до рівноваги, до балансу. І звичайно, зараз ми спостерігаємо, я вже на своїх багаточисленних інтерв'ю наголошую на те, що післявоєнні роки, 1987 рік, найхолодніший був. Із післявоєнних було 6 градусів, середньорічна температура, при нормі 8, а зараз 9 і 10. Тобто весь час температура росте, середньорічна, за рахунок теплих зим, за рахунок відсутності зими, якої у нас минулого році практично не було. Ми вважаємо, що 6. Там температура була мінусова, і все-таки 6 днів у нас було зими. За рахунок жаркого літа сухого, за рахунок теплої довгої осені, клімат змінюється і в бік потепління. То що нас очікує найближчими днями? Яка погода? Найближчими днями у нас на територію України і Дніпропетровщини, зокрема, зайшов потужний антициклон. Антициклон – це область підвищеного тиску. Мінлива хмарність, малохмарна погода, північно-східний вітер весь тиждень, вночі 13-18, день 28-33, без опадів. І в зв'язку з відсутністю опадів, з низькою вологістю повітря, з високими температурами, у нас з 5 по 9 серпня на Дніпропетровщині утримується надзвичайна 5 класу пожежна небезпека. Тому будьте уважні, не ходіть в ліс, не розпалюйте багаття. Взагалі, по-моєму, при 5 класі пожежної небезпеки лісівники забороняють, згідно законодавства, взагалі не можна відвідувати лісові насадження. Але хто зупиняє наших людей? Ходіть в ліс, тільки не розводьте багаття, не контрольовані. Дякую вам дуже за те, що ви до нас завітали. Шановні телеглядачі, не ходіть до лісу, тому що не тільки там живуть сірі вовки, а тому що ви можете наробити шкоди екосистемі. А це додасть роботи нашим ДСНСникам, та і, в принципі, кожному з нас це не буде дуже таким приємним сюрпризом. Отже, відпочивайте відповідально, тіштеся, вдягайте панамки, мийте руки, більше пийте води. Все, що нам рекомендують медики та Василь Гринчак, який розповідає нам про погоду і попереджає нас про погодні сюрпризи. Дякую вам за увагу. До побачення.